сьогодні у випуску. Установча сесія Любашівської об'єднаної територіальної громади. До нового органу самоуправління ввійшли 26 депутатів. Народний депутат України Іван Фурсін з робочим візитом відвідав північні райони Одещини. День вишиванки відзначили в Любашівській школі-гімназії. Далі детальніше. Цього тижня депутати новоствореної Любашівської об'єднаної територіальної громади зібрались на першу установчу сесію. Відкрили сесію національним гімном, який виконав хор ветеранів «Стожари». Сесію розпочала голова Любашівської територіальної виборчої комісії Галина Лазаренко, яка оголосила офіційні результати виборів та побажала депутатам та голові виправдати сподівання громади. В новий орган самоуправління ввійшли 26 депутатів. Їм вручили посвідчення депутата об'єднаної територіальної громади. Молодшим депутатом став 23-річний Вадим Стоцький, який йшов на вибори самовисуванцем. Я на своєму прикладі хотів показати людям, що це можливо, що люди, які вже мають по 23-24 роки, можуть змінювати ситуацію на краще на території нашої громади. Ви що плануєте робити, які плани? Ну, по-перше, ми хотіли, у нас є невеличка група депутатів, у нас, на жаль, тільки троє, але все одно ми будемо ініціювати рішення з приводу розвитку медицини на території громади, з приводу розвитку освіти. Ми хочемо дещо, ну це вже буде далі, видно, хочемо реформувати освітню систему у нас для покращення рівня навчання. Найдосвідченішим депутатом став директор навчально-виховного комплексу школи-гімназії Веніамін Коломійченко, який неодноразово був депутатом як селищної, так і Любашівської районної ради. Новообраний голова Любашівської громади Геннадій Павлов склав присягу, висловив подяку попередньому складу депутатського корпусу, подякував громаді селища за висловлену довіру та закликав новообраний депутатський корпус працювати без політики і на благо громади. Я Павлов Геннадій Анатолійович. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. На посаду секретаря голова запропонував Людмилу Мокряк, яка в минулому скликанні також займала цю посаду. Шляхом голосування її кандидатуру підтримали всі 24 присутні на сесії депутати. Я хочу подякувати перш за все селищному голові за довіру. Хочу подякувати керівникам всього району, депутатам різного рівня, подякувати своїй родині. Своїй великій родині – це нашому дружньому колективу. Хочу подякувати всім своїм виборцям і всім-всім за тим, хто за мене переживав і болював. Розраховую на вашу підтримку, на вашу взаємодопомогу, на дружнє плече, щоб ми, хочеться мені, працювали в дружньому тандемі, як я пропрацювала раніше три скликання. Перше питання, яке розглянули депутати на цій сесії, стало питання про призначення виконуючих обов'язки старост у тих сільських радах, які ввійшли до Любашівської об'єднаної територіальної громади. Згідно рішення депутатів, обов'язки старост в Іванівській, Сергіївській та Агафіївській сільських радах будуть виконувати голови сільських рад. Ми призначили виконуючий старост по Іванівці, по Агафівці, по Сергіївці. Це залишилися бувші сільські голови. Я їм вдячний за роботу, за розуміння. І раніше їм дякував за таку позицію, тому що потрібно об'єднуватись і робити спільну справу разом. Як зазначає голова Любашівської ОТГ, до кінця року всі сільські ради та Любашівська селищна рада працюватимуть з тим бюджетом, який був затверджений на початку року. А вже з наступного року, згідно реформи децентралізації, бюджет Любашівської ОТГ зросте до 100 мільйонів гривень, які будуть направлені на соціально-економічний розвиток громади. Ми зараз будемо будувати дороги до сіл і також надаються автобуси шкільні, надається субвенція з державного і з обласного бюджетів. Також будуть будуватися стадіон. Зараз ми вишукуємо 1,5 мільйона в бюджеті селищної ради, щоб співфінансувати будівництво стадіону біля нашої школи-гімназії. У нас буде дуже гарний стадіон, і ми повинні одні з перших в області вирішити це питання. Проєкт
Проекти замовлені, проекти вже на виході в області. Від нас залишилося тільки співфінансування. Я думаю, що ми найближчим часом це питання вирішимо. Спочатку вирішує районна рада, потім об'єднана громада підтримує це питання. Апарат селищної ради також до кінця року працюватиме в тому ж складі. А вже з наступного року буде призначено двох замісників голови. Один із соціальних питань, інших з питань житлово-комунального господарства. Зараз ми об'єкти соціально-культурного призначення до кінця року на баланс не приймаємо. Тому зараз я звернувся до депутатів. Я так розумію, що депутати не зрозуміли, навіщо витрачати кошти. Буде 1 січня, ми зробимо інвентаризацію, приймемо дитячі садочки, приймемо будинки культури і потім вже буде два зами. Один зам по соціально-культурному об'єктам і один буде по житлово-комунальному господарству. Обов'язково, тому що вже збільшиться власність наша і більша територія збільшиться. Я особисто сам проїхав всі виборчі дільниці і я так би оцінив, що потрібно зами, тому що одному буде дуже важко це питання вирішувати. Якщо ефективно, якщо просидіти просто, то да, то нормально мер просидить там до 20-го року. А якщо працювати, то потрібні зами і зами такі працюючі, щоб дійсно працювали на громаду, на те, що я сьогодні на сесії сказав, що давайте будемо дружніми і будемо працювати. Також на цій сесії депутати затвердили чисельність та склад виконавчого комітету, до якого ввійшли 28 членів – це керівники підприємств, організацій та громадські діячі. Народний депутат Іван Фурсін завершив робочу поїздку по Ширяївському і Івановському районам. Він посетив ряд проблемних об'єктів регіону, нуждающихся в ремонті або реконструкції. Парламентарій зустрівся з місцевими руководителями, обсудив важливість фінансування робіт на цих об'єктах і сроки їх виконання. Дом культури в селі Старі Маяки давно знаходиться в плачевному стані. Особливо нуждається в ремонті криша. В аварійному стані знаходиться дах. Частина даху поремонтована завдяки, знову ж таки, зусиллям Івана Геннадійовича в свій час. Він сприяв виділенню коштів, але частина даху, десь дві третини залишилась необхідність ремонту. Ну і плюс, звичайно, всі внутрішні приміщення і глядацька зала, і всі службові приміщення знаходяться в непридатному для використання стані. Дом культури – це центр творчої життя всього села Старі Маяки. В ньому проводяться всі культурні мероприятия. Но из-за аварийности здания выступления коллективов проходят не на главной сцене, а в подсобном помещении. Мы посмотрели Дом культуры. Но если Дом культуры мы уже начали заниматься в прошлом году, то сейчас вопрос стоит просто доделать ту работу, которая была начата в прошлом году. Пообщались с местным руководством. Примерно определили суммы. В непростой ситуации оказался учебно-воспитательный комплекс в селе Петроверовка, где занимаются более 300 ребят. Вагонка, которой обшиты стены и потолок одного из корпусов, является пожароопасной. У нас есть препись Ширяевского отделения пожарных ДСНУ в Украине, и они дали припис в зв'язку із подіями, які сталися в Росії, які сталися у нас в Україні, де виникали пожежі за рахунок використання таких матеріалів, як пластик, як інші. Нам дали припис, щоб його замінити. Теперь перед руководителями комплекса стоит задача найти средства на ремонт и успеть его выполнить до 1 сентября, чтобы 300 учеников школы вовремя смогли сесть за парты. В Петроверовке существует проблема и с очередью в садик. Сейчас она насчитывает более 50 детей. Руководство садика предложило отремонтировать еще одно помещение, что позволит открыть дополнительную группу. Но сумма для таких работ – 800 тысяч гривен – оказалась неподъемной для сельского и районного бюджетов. Відремонтувати все силами лише районного бюджету чи бюджету сіл неможливо. Звичайно, потрібно підтримка з обласного, з державного бюджету. Маємо надію, що завдяки Івану Геннадійовичу вдасться залучити до району кошти. Остров Петроверовки стоїть і дорожний питання.
За счет средств из сельского бюджета удалось сделать 9 километров асфальтового покрытия. Но этого мало, признается сельский голова. Участок дороги Р-71 протяженностью 3,5 километра для села очень важен. По нему проходят 7 автобусных маршрутов, в том числе из Ширяева и Одессы. Но из-за многочисленных ям транспорт часто ломается на этом участке пути. Практически здесь новой дороги никогда не было. Это когда делалась автобан, так тогда называли, Одесса-Киев. И вот старый асфальт, который там они забирали, его переделывали и стелили вот на эту вот дорогу. Так она недолго продержалась. В ходе рабочей поездки по округу Иван Фурсин посетил и Ивановский район. Он вместе с председателем райадминистрации Виктором Лобачем обозначил перспективы социально-экономического развития района, а также оценил результаты уже проведенных работ. В прошлом году в Ивановке завершился капитальный ремонт Дома культуры, где сегодня проходят праздники райцентра. Благодаря содействию Ивана Фурсина на проведение работ в Большом зале ДК из государственного бюджета выделили более 1 миллиона гривен. Мы в прошлом году много сделали біля цього району будинку культури, где зараз находимся, сделали в залі. Ви бачите, нам дуже багато є роботи зробити фасад клубу. Мені потрібно з Іваном Геннадійовичем обсудити ремонт доріг, як це найбільше сьогодні турбує безпосередньо людей. Є дуже багато питань обсудити по медицині і по діяльності наших шкіл району. Государство виділяє средства на соціально-економічне розвиття регіонів, на конкретные объекты и программы. Результатами таких поездок депутата по районам округа станет подготовка предложений для правительства по эффективному использованию выделяемых ресурсов. Каждый год Кабмин выделяет субвенции. Мы активно участвуем в вопросе этом и будем добиваться выделения субвенций целевых именно на эти цели. Благодаря работе депутата в округе уже многое удалось сделать. Но Иван Фурсин признается, что проблемы вопросов также остается немало. И решение их зависит от слаженной работы руководителей всех уровней власти. Вишиванка як символ, який зберігає коріння, ідентичність, розуміння себе. Це наша історія, міфологія, релігія, давнє мистецтво наших предків і душа цілого народу. Та більше того, у вишиванці зашифровано наш генетичний код. У цьому переконані учні школи-гімназії, які приєднались до Всеукраїнського дня вишиванки. 700 учнів навчального закладу і майже всі у вишиванках. На подвір'ї школи юні українці і україночки влаштували справжнє видовище. У національному одязі цього дня прийшли всі – учні та вчителі. Дуже приємно, що учні школи-гімназії одягли сьогодні вишиванку, і навіть сьогодні можна проводити конкурс вишиванок. Адже батьки знають, що це стало свято традиційним, і намагаються якомога краще одягнути в цей день дитину, якомога обрати ту вишиванку, яка більше до душі. Деякі учні старших класів одягають вишиванку, яку створили власними руками, яку допомагали створювати мами або бабусі. Сьогодні дуже приємно відзначити, що вчителі, жителі селища, на прикладі учнів школи-гімназії, теж почали одягати вишиванки і приєднуються до цього свята. Кожен присутній на цьому святі мав особливе вбрання – вишиванки різних кольорів, прикрашені різноманітними орнаментами. Так, об'єднані національним одягом, школярі продемонстрували свою любов до рідної держави. Для мене вишиванка – це не тільки оберіг та прикраса, це символ українського народу. І дуже цікаво прийти сьогодні до школи і розглядати, в кого який є символ, яка вишивка в кого. І я раджу всім українцям одягати вишиванку не тільки на свято, а й кожного дня, тому що це дуже гарно. Найбільше радості День вишиванки приносить, звісно, дітям. Сучасні молоді полюбилися барвисте вишиване вбрання. Охоче носять його в різноманітні релігійні та державні свята. Я сьогодні одягнула вишиванку, тому що я люблю свою Україну. Мені подобається вишиванка тим, що вона дуже яскрава, гарна. Сьогодні всі люди визначають День вишиванки, всі одягають, і навіть ми всі в школі святкуємо це свято. На ній дуже красиві візерунки, які
Ну, означають якісь послання від наших предків. Ми вишиванку любимо за те, що вона має дуже гарний вигляд і за те, що ми відзначаємо День вишиванки. Всі люди приходять в вишиванці. Я взагалі дуже люблю вишиванку, і так як це традиція і українське свято, то треба одягати вишиванку. З самого ранку подвір'я школи замайоріло різнобарв'ям вишиванок. На святі панував дух патріотизму. Школярі пишалися тим, наскільки гарним є їхнє національне вбрання, та охоче розповідали про те, де і як поталанило придбати вишиванку. Цю вишиванку ми купували разом з мамою. Вона має велике значення для мене. Це мій улюблений одяг. Вона в моїй шафі має особливе місце. Я дуже рада, що мої однокласники також одягли вишиванку. А ось вчитель Тетяна Солом'яна розповідає про те, що вишиванку вишивала власноруч. Працювала над цим справжнім витвором мистецтва досить довго і вважає її справжнім оберегом. Вишиванка вишита власними руками – оце є справжній оберіг, тому що в кожному символі, в кожній квіточці моя особиста праця, і тому це взагалі таке хобі. Можу вишити, кому потрібно. Конкурс вишиванок сьогодні можна проводити і серед вчителів. Педагоги власним прикладом показують дітям, що вишиванка – це не лише патріотично, а модно та стильно. Вишиванка – це вже не тільки просто гарно, не тільки це така народність, а це вже справді стильно і модно. Вишиванка для мене не просто одяг, це ж і оберіг, і висвітлення всіх наших українських традицій. Це несе якийсь і не лише естетична краса, да? Але це несе якусь магічну силу для мене. Я вважаю, що вона мене і захищає, і допомагає мені, я не знаю, показати, яка я. Як я люблю свою батьківщину в тому числі. Учні співали українські пісень, танцювали традиційні українські танці, закликаючи всіх любити та поважати рідну країну, її традиції та носити вишиванку у будні та святам.